ефірі новини на Відкритому. В студії Олександра Філь. І про події п'ятниці від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Дніпро готовий протистояти коронавірусу. У місті створили тимчасовий оперативний штаб з протидії смертельній недузі. Новому аеропорту Бути у Дніпрі презентували проєкт нового терміналу. Гроші на мрію. Вигідну позику на створення власного бізнесу пропонує українцям державна програма «Дешеві кредити». 3 роки судив і перемога. Батько загиблого в зоні АТО бійця змусив українську Феміду визнати. Його син загинув через російську агресію. Про це та інше більш детально. Кордони на замку. Через 48 годин Україна закриє кордони для іноземних громадян. Заборона на 2 тижні. Таке рішення ухвалили на Раді національної безпеки і оборони України. Але українці, які зараз перебувають за кордоном, зможуть повернутися додому. Щоправда, якщо вони перебувають у країнах, де зафіксовані випадки зараження коронавірусом, на них чекає карантин. Міністерство закордонних справ попередить зараз всі установи, всі країни про те, що кордон України для іноземних громадян на 2 тижні буде закритий. Через 2 тижні, в залежності від того, в який спосіб буде розвиватися ситуація, ми на рішення Ради національної безпеки і оборони будемо приймати наступне рішення. Те, що стосується громадян України, у нас є велике прохання, щоб по можливості обмежити закордонні поїздки, обмежити туристичні поїздки виїзду за кордон. Перша жертва коронавірусу. В Україні зафіксували смерть від коронавірусної інфекції. Померла 71-річна жінка з Житомирщини, яку госпіталізували 12 березня. Про це повідомили у Міністерстві охорони здоров'я. Всі, хто контактував із жінкою, зараз під наглядом лікарів. У відомстві кажуть, померла була в групі ризику. Бо саме літні люди найбільш уразливі до інфікування коронавірусом. Люди похилого віку є в групі ризику. І сьогодні ми просимо всіх вас проспілкуватись своїми батьками, бабусями, дідусями. По максимуму обмежити пересування їх, заборонити це 100% подорожі за межі країни і по максимуму обмежити пересування на території країни. Самоізоляція або перебування в своїх житлових будинках – це найкращий засіб профілактики сьогодні людей похилого віку. Дніпро готовий протистояти коронавірусу. Про це заявив міський голова Борис Філатов після засідання тимчасового оперативного штабу. І 16 березня у місті закриють кінотеатри, спортивні змагання проходитимуть без глядачів. А продавці в магазинах і водії громадського транспорту працюватимуть у масках. На дистанційний режим переходять і співробітники комунальних підприємств. Більше знають мої колеги. Життя або коронавірус. Дніпро вживає всіх заходів, щоб уникнути вибуху захворювання. Надпридбання, устаткування, зокрема засобів захисту, місто виділило 98 мільйонів гривень. Міська інфекційна лікарня номер 21 – одна з 2 госпітальних баз області, яка в разі спалаху коронавірусної інфекції прийматиме пацієнтів. Забезпечена всім необхідним, кажуть в мерії. В настоящий момент на базі 21-ї інфекційної лікарні достатньо персоналу, достатньо обладнання, достатньо масок в випадку, якщо, не дай Бог, буде 30 заболівших. Всього в місті існує 83 апарати ІВЛ, але вони розбросані по різним лікарним закладам. І з учетом того, що якщо заболівші будуть, а вони, скоріше всього, будуть, вони будуть їхати в 21-ю інфекційну лікарню, ми не будемо туди збирати ці апарати. Там зараз є 5 апаратів і ще 35 ми закупили. Щоб попередити поширення недуги, у Дніпрі вже на карантині дитсадки, школи, вищі та лікарні. І 16 березня у місті призупинять роботу кінотеатри, театри, а також громадські заклади, де одночасно можуть перебувати понад 60 людей. Обмеження не торкнуться супермаркетів і громадського транспорту. Утім, працівники торгових центрів, водії та кондуктори повинні мати засоби індивідуального захисту. Регулярно дезінфікуватиметься і громадський транспорт. Водіям надані засоби індивідуального захисту, маски, антисептики,
Тобто транспорт працює в штатному режимі, ніяких перебоїв, збоїв, обмежень щодо графіку руху, часу руху немає. У міськраді планують перевести співробітників комунальних структур на дистанційну роботу і обмежити відвідування засідань у мерії. Городяни зможуть дивитися їх в режимі онлайн. Те саме стосується і особистих прийомів громадян. Карантин у Дніпрі, як і по всій Україні, триватиме до 3 квітня. Міська влада створила тимчасовий оперативний штаб, щоб контролювати ситуацію. Він збиратиметься раз на 3 дні. В'ячеслав Куліш, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий».Світня організація охорони здоров'я визнала, що у світі пандемія коронавірусу. В Україні офіційно зареєстровані 3 випадки захворювання, один з них летальний. Уряд запровадив всеукраїнський карантин. З 12 березня всі школи закриті, а масові заходи скасовані. Як убезпечити себе від хвороби та не піддатися коронавірусній паніці, у студії «Відкритого» розкаже генеральна директорка клінічної лікарні швидкої меддопомоги Дніпра Вікторія Корпусенко. Вітаю вас, Вікторія. Розкажіть, будь ласка, чим небезпечний коронавірус і які його симптоми? Симптоми такі ж, як і у других заболіваній, визиваємих вірусами. Це повищена температура тіла, це кашель, це обща слабость, утомляємость, можуть бути болі в мишцях, можуть бути розтруйства, зв'язані з роботою других систем і органів організму. Це в тяжелому і в крайне тяжелому випадку заболевания. То есть ничем особым коронавирус по своей по началу заболевания и по симптоматике не отличается от других заболеваний, вызываемых вирусами, ну и в том числе грипп. Но при этом есть особенности течения, есть особенности распространения, он распространяется достаточно быстро. И вот это мы, это в наших силах профилактировать. И если мы не допустим заражения, инфицирования коронавирусом большого количества людей, у нас очень хорошие перспективы обойтись без осложнений, обойтись без тяжелых больных и больных крайне тяжелых, которые должны получать уже лечение в інтенсивній терапії. А от як убезпечити себе від хвороби? Перша рекомендація – це мити руки найчастіше, та в гарячій воді, може, ще щось є? Абсолютно правильно. Есть очень простые правила, которые понятны. Если мы немножко задумаемся, мы поймем, что ничего сложного в этом нет. Ну, должно быть понятно, что коронавирус передается воздушно-капельным и бытовым путем. То есть от больного человека здоровому при непосредственном контакте. Если расстояние от здорового человека до больного составляет 1 метр. Если мы будем находиться от больного зараженного человека дальше, чем 1 метр, значит, мы не заразимся. Если мы пользуемся общественным транспортом и держимся за ручки в общественном транспорте, за поручни, если мы пользуемся где-то в общественных местах для мытья рук кранами, мы должны понимать, что вирус сохраняется достаточно долго на металлических поверхностях. Поэтому, если мы вымыли руки с мылом, горячей водой, то, закрывая кран, мы должны пользоваться салфеткой для того, чтобы повторно не инфицироваться. Ну, инфицирование как происходит? Через руки мы потом можем прикоснуться к лицу, к слизистым оболочкам, и это входные ворота для проникновения вирусной инфекции. Чи здатна вберегти від захворювання звичайна медична маска? Если мы будем контактировать непосредственно с больным человеком, ну, никакая маска обычная медицинская не спасет от заражения, потому что есть определенная концентрация вирусов, которая проникает через обычные маски. Может быть, мы сможем там, минимизировать, чуть-чуть уменьшить концентрацию вируса, который мы будем вдыхать. Поэтому маска, она имеет значение в первую очередь для профилактики распространения вируса в окружающую среду,
Если мы не будем контактировать с больным человеком, то мы не заразимся вирусом. То есть маска сама по себе, даже если мы четко должны помнить и понимать, даже если мы ходим в маске, это не гарантирует нам безопасность от заражения в случае прямого контакта или контакта бытового через руки, как я уже говорила, потому что, снимая маску, мы, во-первых, инфицируем эту маску еще дополнительно, если у нас на руках есть этот вирус, а потом, дотронувшись до слизистых оболочек, мы позволяем этому вирусу пройти через барьер в наш организм, к сожалению. А чи відступить коронавірус теплої пори року? Коли вже очікувати спад захворювання? Да, есть данные о том, что коронавирус, он находится в такой очень тонкой липидной оболочке, на которую температуры выше 27 градусов воздействующие действуют разрушительно, и он как бы разрушается, коронавирус. Но если будет большое количество инфицированных людей, если мы знаем, что инкубационный период от 14 дней до 28, а сейчас уже называют и 34-35 дней, это период, когда больной является потенциально опасным и может заражать окружающих людей, то в зависимости от того, какое количество больных будет к теплому времени суток, я думаю, что опасность, ну, не станет неактуальной. Мы должны в первую очередь профилактировать распространение вируса сейчас. Дякую, що завітали на відкритий. Про коронавірус, його симптоми та засоби профілактики сьогодні у студії відкритого говорили з головною лікаркою клінічної лікарні швидкої медичної допомоги Дніпра Вікторією Корпусенко. Будьте здорові! Новому аеропорту Бути. Родзинкою летовища стане сучасний пасажирський термінал у скандинавському стилі. На його будівництво з державного бюджету вже виділили 1 мільярд 200 мільйонів гривень. Проєкт терміналу бачила і наша знімальна група. Цікавий дизайн та логотип. Ще півроку тому були лише розмови, а зараз починає вималювуватися новий образ терміналу аеропорту Дніпра. Як вигляд матиме будівля зовні та всередині, та в якому стилі вона буде? Розробники вже оприлюднили проєкт майбутнього терміналу. У внутрішньому убранстві терміналу приміняється скандинавський стиль. Відповідно, це світле дерево, світлі поли, плітка, камінь. Пасажиропотік, навантаження аеропорту, парковку та логістику розробляла австрійська компанія – автор проєкту Віденського аеропорту. Він вважається одним із найзручніших у Європі. Сам термінал проєктувала українська компанія. Представники місцевої влади запевняють, роблять все, аби проєкт став реальністю. Ми все обезпечили. Ми обезпечили гроші, ми обезпечили тендерну процедуру. На сьогоднішній день немає ніякої задержки зі сторони держави. Паралельно робимо ще земельний питання. Розробники кажуть, будівельні роботи по спорудженню нового терміналу летовища планують розпочати влітку. По завершенню мешканців та гостей області чекає красивий, сучасний та комфортний термінал. Дар'я Пшенична, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Гроші на мрію. Вигідну позику на створення власного бізнесу пропонує українцям державна програма «Дешеві кредити», яка діє з початку лютого. У Дніпрі зібрали підприємців та розказали, як їм долучитися до проєкту, які умови кредитування та куди треба звертатися. Побували на семінарі і журналісти «Відкритого». На семінар в облдержадміністрацію прийшли як вже досвідчені підприємці, так і ті, хто тільки планує відкрити власну справу. Учасники розповідають, проєктів багато, немає коштів на їх втілення. Пан Олександр – фермер, мріє про бізнес з переробки та збуту молочної продукції. Каже, з програмою доступу кредити з'явився шанс на реалізацію задуму. Вже є й банк, який готовий дати кошти. Проценти дійсно повинні бути такими підйомними, не 20-30, хоча б до 10, 10 хоча б було. Це вже можна про щось говорити. А так, це дуже важливе питання, це основа того подальшого розвитку підприємницького середовища. Спершу організатори семінару презентували учасникам держпрограму. Другу частину присвятили тренінгу з бізнес-планування. Адже, щоб отримати кредит, підприємець має скласти бізнес-план. І лише потім він може звернутися за позикою до банку, який долучився до участі у програмі «Дешеві кредити». На сьогоднішній день це вже 7 банків, які повністю приймають заявки, а ще 11 банків хочуть стати партнерами програми. І таким чином
учасник може або обрати когось з цих банків, або звернутися послідовно до всіх і буде мати можливість отримати кредит на умовах, які визначені постановою, тобто зі ставкою 5 або 7% річних терміном до 5 років в гривні на інвестиційні цілі. Головна мета семінарів та тренінгів – допомогти людям відкрити власну справу або ж дати поштовх для розвитку вже працюючого підприємства, кажуть у департаменті економічного розвитку облдержадміністрації. На сьогодні майже 500 підприємців області скористалися можливістю, яку надала держава, і стали учасниками програми «Доступні кредити». Є така державна програма підтримки малого і середнього підприємництва – це «Доступні кредити 5-7-9». В рамках даної програми ми проводимо низку заходів для підприємців, щоб вони розуміли, які вони мають можливості взяти кредит, до кого їм треба звертатися, механізм видачі кредиту і які умови. Підприємці можуть отримати на відкриття або розвиток власного бізнесу від 50 тисяч гривень до 1,5 мільйона гривень. Розмір їх внеску щонайменше 20% від необхідної суми позики. Загалом на реалізацію проєкту з держбюджету виділили 2 мільярди гривень. Левова частка піде на компенсування кредитних ставок. Вікторія Вахрушина, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Три роки поневірянь по судах і ось нарешті перемога. Батько загиблого в зоні АТО бійця змусив українську Феміду визнати, його син загинув через російську збройну агресію проти України. Євген Корнієнко відслужив в армії, здобув професію в коледжі, але планам справдитися не судилося. Чому 58-річний чоловік вирішив замінити свого сина на передовій? Та чи продовжить боротьбу в європейських судах, дізнавалися наші журналісти. Анатолій Корнієнко розповідає, його сина Євгена призвали до армії у березні 2014-го під час першої хвилі мобілізації. За 5 місяців солдат 25-ї повітряно-десантної бригади загинув у бою під Вуглегірськом. Йому було лише 22. Той день, каже батько, в його пам'яті тепер назавжди. Ще зранку він спілкувався з сином, а ввечері на дзвінок відповів побратим Євгена. Останнє з сином я розмовляв 12 серпня в 11:30. Ну, він говорить: «Папа, все, до побачення». А ровно в час мені дзвонок. Ну, ми договорилися, що він мені дзвонить, я відключаюся і перезвоню. І дзвонив аж до 18:00. Хлопець каже: «Петрович, ваш син загинув». Щоб помститися, батько вирішив заступити сина на війні. Шлях на передову був нелегким. Але Анатолій Корнієнко свого домігся і став найстаршим десантником 25-ки. 5 років він провів у зоні АТО. Паралельно збирав документи для позова до суду. Щоб довести, син загинув через російську агресію. Справу в райсуді Дніпра розглядали майже 3 роки. Мінялися судді, переносилися засідання. І ось нарешті перемога. Індустріальний суд ухвалив, ну, перед тим були ж переноси, був апеляційний суд. Адвокати все-таки доказали, що і він, і суддя прийняв рішення вже на мою користь. Тепер на черзі звернення до Європейського суду з прав людини. Головна вимога, щоб держава-агресор відшкодувала моральні збитки. Адвокатка, яка допомагає батькові загиблого бійця з підготовкою документів, каже, справа перспективна. Має бути встановлено порушення статті 2 Конвенції, це право на життя у зв'язку з загибелю сина. Статтю 3 треба буде дуже ретельно доводити, оскільки позиція Європейського суду неоднозначна, і вони зазначають про те, що лише родинні стосунки не свідчать про те, що батько зазнавав тортур у зв'язку із втратою сина. Поки ж юристи готують позов до Страсбурзького суду, Анатолій Корнієнко працює над книгою. Каже, це буде хроніка бойового шляху 25-ї бригади, рідної для нього та його сина. Альона Вєтрова, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Вкотре перенесли. Дніпровський апеляційний суд відклав засідання у справі молодиків, яких підозрюють у перестрілці на вулиці Титова у Дніпрі. Причина – чергова неявка. Нагадаємо, 24 лютого декілька чоловіків влаштували стрілянину на зупинці громадського транспорту. Троє з них були поранені. Відкрито кримінальне провадження за статтею «Хуліганство» та визначено запобіжний захід – 2 місяці під домашнім арештом. Посилити його вимагає прокуратура, проте підозрювані не з'являються до суду вже вдруге. З офіційними даними – через хворобу. Цього разу засідання перенесли на 18 березня. Вважаємо, що існують ризики, які у нас були зазначені під час подання клопотання щодо брання запобіжного заходу, саме взяття під варту. Це саме ці ризики, які
зазначені в статті 177 Кримінально-процесуального кодексу України, а саме це дійсно це дана особа може впливати свідомо до розслідування, а в подальшому і від суду також впливати на свідків, які у нас були на той проміжок часу, і вчиняти інші кримінальні правопорушення. Інновації на службі історії. У Дніпрі сучасні технології використовують для пошуку ймовірного місця поховання Олександра Поля. До початку масштабних археологічних робіт в Севастопольському парку експерти проводять геологічні дослідження. Це дозволить точно визначити місце знаходження фундаменту Лазарівської церкви та з'ясувати, чи насправді там похований відомий археолог, краєзнавець та перший почесний громадянин міста Олександр Поль. На місці розкопок побувала і наша знімальна група. На цьому місці наприкінці минулого року дослідники знайшли ймовірне місце розташування Лазарівської церкви. Фахівці припускають, що там може бути похований Олександр Поль. Але перш ніж проводити масштабні археологічні розкопки, до дослідження території залучили новітню техніку – геосканер. Там є направлена антена в землю, яка передає радіосигнал в землю. І від різних слоїв землі, неоднородних, йде відраження сигналів, і ми її приймаючи антени приймаємо, обрабатуємо цей сигнал, і на екран нам виводиться вже неоднородність по глибині. Експерти кажуть, геосканер дозволяє аналізувати ґрунт на глибині до 10 метрів, тож він все просканує, покаже ущільнення ґрунтів та встановить можливі пустоти в склепах. Ці дослідження дозволять визначити, де точно знаходиться фундамент церкви, з'ясувати його розміри. Територію обстежуватимуть декілька днів. Після зроблять 3D-зображення, яке покаже розташування фундаменту Лазарівської церкви. Зайвих знань не буває, зайвої інформації не буває. Ту інформацію, які вони подібними методами геосканування здобудуть, я думаю, що вона нам знадобиться і ми будемо її використовувати. До підготовчих робіт на місці майбутніх розкопок долучилися і студенти-першокурсники історичного факультету. Обкреслювали ділянки та допомагали сканувати глибину ґрунту. Кажуть, це їм знадобиться. Готові співпрацювати та допомагати, оскільки тут будемо досвід та яскраві враження того, що відбувається. Так, я сподіваюся, що ми будемо брати активну участь і нас будуть залучати до таких робіт. Науковці розповідають, вони не виключають, що можуть не виявити у могилі останки Олександра Поля. Хоча надія є. Якщо ж археологи знайдуть кістковий матеріал, то або проведуть ДНК-тест, або зроблять антропологічну експертизу. Перш за все, це те, що буде робитися прямо тут, на місці, це аналіз антропологів, експертиза антропологів. Для цього у нас буде в археологічній експедиції обов'язково працювати антрополог. В даний момент це, скоріше всього, буде представник Києво-Могилянської академії. Якщо погодні умови будуть сприятливі, команда археологів планує розпочати розкопки вже всередині травня цього року. Вікторія Вахрушина, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». Лікування або сторіс. На його сторінці у соціальних мережах понад 70 тисяч підписників. Відомі телеведучі, популярні блогери, актори – це далеко не весь перелік пацієнтів Рободента. Як він поєднує стоматологію та блогерство і які вони будні зіркового лікаря, розкажуть мої колеги. Він знімає гумористичні вайни, короткі ролики, ділиться з підписниками особливостями своєї роботи і показує зіркових клієнтів. А ще декілька років тому Романа Рожко неможливо було знайти в жодній соціальній мережі. Значить, це все пішло від моїх пацієнтів, тому що вони, в принципі, в мене перші повірили і пытались до меня донести, что мне это нужно. Потому что это тренды, это как бы будущее за этим. И вот, собственно, благодаря им я и начал двигаться в направлении социальных сетей, потому что до этого я был совершенно асоциальным в данном плане. Меня не было нигде, совершенно нигде. Вот. И потом первое место, в котором я появился, это вот был Инстаграм. Він лікує зірок, однак себе популярним не вважає. Хоча у буденному житті, ділиться Роман, іноді навіть спокійно пообідати важко. Через пізнаваність. Причина – цікавий та популярний профіль в Інстаграм, де хлопець частенько показує своїх відомих пацієнтів. Ребята, у мене недавно время було сам Зізо, і от він. Зізо, передай все. Скажи, будь ласка, тебе мені подобалось? Дуже. Дуже. І музичка, і зуби. Все було класно, все супер. Блогерство та стоматологію Роман поєднує легко. Каже, маючи батьків-медиків, з дитинства пов'язував себе лише з медициною. Однак його ніхто не примушував, він сам обрав свій шлях. А блог у соціальних мережах – то лише спосіб донести до людей важливість лікування. Якщо говорити про основні цілі, які задачі перед собою ставлю, то я хочу повисити
осведомленность общества в том, что профилактика – это очень важно. Зірковий лікар крокує в ногу з часом, тож постійно вдосконалює свою майстерність, а в роботі використовує найсучасніші технології та останні досягнення науки. Тому попри молодий вік, колеги Романа поважають, а його здобутки вважають гідними професійних відзнак. Рейтинг блогеров, вот я в него вошел лауреат, это за был звездным экспертом на телешоу, вот это маркетинговый прорыв. У Романа багато планів на майбутнє. Каже, розвиватиметься далі і як лікар-стоматолог, і як блогер. Його особиста історія красномовно доводить, можливо все. Навіть поєднувати те, що спершу здається неможливим. Щоб досягти успіху, треба лише бажання та наполегливість. Дар'я Пшенична, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в мене поки що все. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Залишайтесь з відкритим і до зустрічі в наступному ефірі.